Ні мер, ні секретаріат міської ради не йде у відставку. Із цієї заяви розпочав зустріч із журналістами міський голова Ужгорода Богдан Андрієв. При цьому він заявляє, що у міській раді немає жодного протистояння. Я взагалі не вважаю, що якась може бути опозиція в міській раді, частини депутатів до частини депутатів, якщо не вся міська влада займається знову ж таки вирішенням питань благоустрою міста. Це чисто надумані якісь там політичні ідеї, там певних амбіції якісь невгамовані когось особисто чи декількох наших колег. Однак проблем вистачає і в самому місті. Зокрема, був прикрий випадок, коли після ремонту вулиці міста асфальт протримався 2 тижні. Цю проблему, як каже мер, усунули. Технічний нагляд, який документує, складає відповідні акти щодо неякісних робіт, які проводить підрядна організація. Тому складаються дефектні акти. Значить, до початку робіт виплачується авансова сума в розмірі 30% від загального кошторису. І тільки після усунення всіх недоліків виплачується сума коштів в повному обсязі. Що там усунуто, там поклала підрядна організація ще один шар асфальту. За цей літній період приведуть до ладу і підзамкові сходи. Проект робіт уже є. Над поверненням їм автентичного вигляду наразі працює підрядна організація. Також, за попередньою інформацією, восени у місті мають з'явитися 20 нових маршруток. Разом із картою Ужгородця, за якою містяни будуть оплачувати проїзд. Концепція їхнього завантаження повністю не визначена, яким чином і куди вони будуть їздити. Можливо, це буде комунальний маршрут, можливо, це буде якесь вклинення у діючі маршрути в час пік. Ну, будемо бачити, будемо думати над цим, як би їх максимально корисно використовувати. Встановлять в себе коди, які можна буде зчитувати смартфоном і таким чином оплачувати. Вирішується питання і стратегії Ужгорода. Впродовж 3 днів має бути оголошений тендер на відбір експертної інституції. Саме вона буде розробляти стратегію розвитку міста на найближчі 15 років. Технічне завдання щодо оголошення тендеру повністю готове. Хочу зауважити, що воно було розроблено спільно робочою групою, яка була сформована саме для вирішення цього питання. Робоча група у складі науковців, підприємців, працівників міської ради, юристів, представників громадських організацій. До ошатного вигляду пообіцяли привести і центр міста – вулицю Корзо. Щодня тут сотні туристів, але після дощу вулиця перетворюється на суцільну калюжу. Разом із тим, на капремонт автошляхів і тротуарів Ужгорода міська рада планує виділити 50 мільйонів гривень.